На профільній комісії, профільна комісія проєкт рішення підтримала. На бюджетній комісії голоси поділилися 50 на 50. Чого виникло дане питання? Коли ми з вами приймали дану програму і робили розподіл вулиць, ще тоді депутат Третьяк піднімав питання стосовно ремонту вулиці Дорошенка, чи воно буде завершено, чи не буде завершено, і чи будуть продовжуватися роботи в основному по вулиці Дорошенка. Пам'ятаєте це питання? Значить, як ми пояснювали ситуацію? Значить, на початку року два об'єкти, вулицю Ковпака і вулицю Дорошенка, ми подали як наші пропозиції за кошти субвенції обласного бюджету. Пам'ятаєте? Було задано питання особисто мені, що ми будемо робити, коли наші ці два об'єкти не попадуть в ці кошти, яким чином ми будемо виходити з ситуації? Я тоді давав відповідь, що якщо вже ми не попадемо, а ми не попали, ми тоді будемо виходити з того, що ми маємо. Пам'ятаєте, я абсолютно відповідаю за свої слова, і вони майже повторюються. У нас є ситуація, що в нас розпочато дві вулиці. Вулиця Ковпака, яку ми надіємося, що все-таки будуть виділені кошти чи з фонду, чи за сприяння народного депутата Єремєєва. Ми її не чіпаємо, тому що це питання гостре, воно піднімалося і так далі. І плюс вулиця Дорошенка, на якій так само зроблені певні роботи, розпочаті, і яку потрібно завершувати. По капітальних видатках, за рахунок субвенції, яка йде безпосередньо нам на місто, ми передбачили два об'єкти. Це вулиця Пушкіна, 500 000 коштів, так, пам'ятаєте? І вулиця Циолковського. На вулиці Циолковського в нас фінансування забезпечено слідуючим чином. 300 тисяч – це збір за реєстрацію колісних транспортних засобів, плюс 183 тисячі – субвенція з державного бюджету, місцевим бюджетом. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз склалася по місту, а особливо ситуацію з підтопленням і те, що жителі вулиці Циолковського в черговий раз нарікають, що по них забулися і по підтопленню, і по дорозі, ми пропонуємо кошти, які були передбачені на вулицю Циолковського, залишити. Плюс, оскільки в нас розпочаті роботи, і ви знаєте, як депутати, і люди, і населення, і депутати з даних вулиць піднімали питання по вулиці Дорошенка, ми все-таки пропонуємо кошти з вулиці Пушкіна перекинути на вулицю Дорошенка. Я особисто свій час перед вами відстоював вулицю Пушкіна. І наші аргументи були, що там великий пасажиропотік, транспортний потік. І я особисто казав, подивіться, що робиться з 9 години до 2 годин дня, поки люди йдуть в лікарню і йдуть з лікарні. Але вулиця Пушкіна нам ще не розпочата. Вулиця Дорошенка не розпочата. І просто-напросто, я не знаю, чи... Просто-напросто нас ківерчани не зрозуміють, що коли ми розпочали два об'єкти, ми не будемо їх завершувати, в тому числі вулицю Дорошенка. Це мої аргументи, це моє викладення ситуації. Будь ласка, приступаємо до обговорення. Останній депутат Новостати, я теж хочу підтримати вашу пропозицію, що все-таки кошти з вулиці Пушкіна перекинути на вулицю Дорошенка. Тому що по Пушкіна ще можна ходити, там тільки біля 4-ї школи такі вибоїни є. Там можна підсипати її, зробити вимостку частково, а все-таки завершити будівництво Дорошенку вулиці. Дякую, ще які пропозиції? Я вважаю, я все-таки, добре, що це питання поставили знову. Я вважаю, що якщо ми приймемо таке рішення і внесемо зміни на вулицю Дорошенка, ми просто покажемо господарський підхід до вирішення питань якраз в місті Ківерці щодо доріг. Дякую. Ще, будь ласка. Так, я буду слова. Дякую. Значить, проєкт рішення є, змін немає. Значить, хто за даний проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято.